Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 14-му році. Це все ж таки станеться. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійській. Дебати відбудуться перед народом України. Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Один на один. Але навіщо лідер антирейтингу кандидатів у президенти погодився на серйозний виклик? Та за рахунок чого Петро Порошенко планує перемогти у другому турі? Лежить пачка бюлетеня рівно. Ось тут вони такою купою лежать. 10 штук справно складені. Тільки одне питання. За скільки продали Україну? І виборці йому для цього не потрібні. Головний принцип будь-якого фокусу – відволікти увагу глядача та зробити в цей час те, що ніхто не помітить. Дебати, про які кандидат Порошенко так голосно говорить – це лише ширма, за якою відбувається щось інше. Але фокусом це назвати складно, скоріш це злочин. Виявляється, вихід Порошенка у другий тур – результат масштабних фальсифікацій, маніпуляцій та використання адмінресурсу. І поки всі чекають дебатів та смакують їх новий формат, а влада тихо готується до фальсифікації у другому турі. Не вірите? Дивіться самі. Секретні матеріали викривають масштабну фальсифікацію виборів 2019-го. Як ви дали пачку бюлетеней людям? Ми вам покажемо, як недільне голосування в Донецькій області стало репетицією діючого президента для перемоги у другому турі. Пан Порошенко міг би бути в реальності на третьому місці, якби не було з'єднання адміністративного ресурсу, якби не було мереж, якби не було, зрештою, і маніпуляцій. Сьогодні в поліції зареєстровано десятки звернень про кричущі порушення. Будь ласка, віддайте контейнер. Без поліції не віддамо. Дивіться самі. Ось результати округу номер 60. На одній з дільниць Петро Порошенко набрав 409 голосів. А це протокол, який заповнювали працівники дільниці. Тут у Порошенка усього 67 голосів. Тобто, передаючи дані до окружної комісії, результати було попросту підтасовано. Було 50 за Порошенко, 30 за Тимошенко, підсумок 969 за Порошенко, за Тимошенко – 0. Про це нам розповідають самі спостерігачі прямим зв'язком із Донеччини. Подавали все це до поліції, 51 провадження. Тут було усе – і масові вкиди бюлетенів. Ось перевертай. За кого галочка? Порошенко. Ось кадри підрахунку голосів. Із бюлетеня випадає ще один. Це у схемників зветься матрьошкою. Але на це ніхто не звертає уваги. Коли його розгортають, бюлетень випадає другий. Вони один в одному. Голос Порошенку зараховано. Та навіть видача бюлетеню без перевірки паспорту. Як виявилося, це пряма вказівка керівництва. Голови комісії на ДВК кажуть прямим текстом. У нас інструкція – прописку не перевіряти. Це було на всіх дільницях. У ЗМІ вже просочилася інформація, що поліція розслідує факт завищення результатів голосування на одній із дільниць у 9 разів. А спостерігачі додають, таких справ відкрито набагато більше. В ДВК через задні двері люди увірвалися при підрахунках. Уклали всіх на підлогу, забирали телефони. І більше того, все може скластися так, що вперше в історії України результати голосування по цілій області можуть взагалі визнати недійсними. Але що окружна комісія Донеччини, що тим паче ЦВК, впевнено, мовчать. Неначе нічого не було. Вони навіть відмовилися дивитися відео, що ми їм надали. Пригадуєте, як журналісти запитали в президента, що він буде робити, коли українці його повторно не оберуть? У мене є план П. Цей самий план П і є вихід у другий тур. Господь послав нам сонечко. Очолюючи антирейтинг кандидатів, буде надто підозріло перемогти одразу у першому турі. А тому, як запевняють експерти, увесь цей час Петро Порошенко працював на те, аби зайняти друге місце. Через низку інструментів якраз Банкова сподівалася, їм це вдалося пройти до другого туру. Чітко це демонструє, що було розуміння, що без всього цього пройти абсолютно чесним способом, скоріш за все, Петру Олексійовичу не видавалося можливим. І разом із тим провести репетицію майбутньої перемоги. І Донецька область для цього була обрана неспроста.
якщо говорити про Донецьку область, Луганську область, ще раз підкреслюю, є там проблеми з тим, що це область в такому напіввоєнному стані. І це створює складнощі і для спостерігачів, для прикладу, і для, в принципі, людей, які могли б спостерігати, навіть журналістів. Багато в чому там активно бути присутніми і бачити, як відбуваються вибори. Із власних джерел можемо сказати, на Банковій точно впевнені, шостим президентом буде Порошенко. І хоч запрошення на Олімпійські змусило гаранта понервувати, думай. Адже як можна пояснити відповідь Зеленському о 4-й ранку? Але він впевнений у своїй перемозі. Пригадуєте, як на мітинги президента зі всієї країни привозили глядачів? Звідки приїхали? З Одеси. Нової Збурівки, Херсонська область. А де працюєте? Мовчи! Херсонська область. Ага. І пенсіонери, і бюджетники, і прості робочі, і все. Так само в планах Банкової зробити і цього разу, навіть якщо доведеться заповнити увесь стадіон. Давайте відверто. Дебати на НСК – олімпійський формат нового рівня. Відкрито, красиво, масштабно та дуже демократично. Але є питання. Де Петро Олексійович візьме таку кількість прихильників, щоб заповнити ними півстадіону? Адже, як свідчить досвід мітингів на його підтримку, любити гаранта звозять бюджетників з усіх куточків країни. Попри те, що Порошенко згодився на дебати... Я чекаю на вас. Володимир Олександрович. Ще не означає, що він може на них прийти. Але зважуючи усі обставини, у нього просто немає іншого варіанту. Скільки в такому випадку він би виглядав би, як Акела промахнувся, і відповідно це би було б неправильно потрактовано як масом, так і його командою, перш за все. Експерти сумніваються, що цей поєдинок закінчиться успіхом для діючого президента. З логіки цифр і соціології, в принципі, Зеленський перемагає. Тобто, от тоді виникає запитання, що може зробити влада, якщо логіка соціології остаточно показує його перемогу. А от гарант сперечається і гарантує, перемога у нього в кишені. Адже його головна ставка – не дебати, не настрої виборців і навіть не власний рейтинг. Єдиний шанс перемогти – повторити сценарій Донецької області по всій країні. Якщо говорити про можливі впливи на результатів виборів, так, особливо в Донецькій області, насправді ця інформація не нова. Перша репетиція пройшла вдало. Результати ЦВК про це так прямо і кажуть. Бажане друге місце у нього в кишені. Ось бачите, явка була 100% і за Порошенка будуть 90%. Так само завдяки адмінресурсу Порошенко готовий стати першим вдруге. Перемога за будь-яку ціну? Навіть шляхом фальсифікації та без народної підтримки? Можливо, хтось з кандидатів про це і мріє. Але нам, українцям, потрібен гарант, якого ми оберемо по-справжньому. На чесних та прозорих виборах, без вкидання бюлетнів, принизливого підкупу пенсіонерів та без використання адмінресурсу. Для розбудови нової країни потрібен чесний президент з чесною перемогою. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.